І з кожним виходом нового айфону творчі люди чекають на чергову революцію у фотографії. Якість та зручність перетворила його чи не найпопулярнішу камеру у світі. Тому я знімаю на MacBook. Коли дивишся на об'єкт зйомки, а не на екран, це дозволяє краще передати те, що ти відчуваєш, а не просто те, що бачиш. Кадр стає максимально близьким до життя, а горизонт можна вирівняти по рамці навколо екрану. Люди вже звикли, що їх можуть фотографувати на телефон, тому доволі швидко реагують на це. Можна подумати, що я продаю ноутбук, що комусь показую його, але мало хто здогадається, що насправді я фотографую. Це дозволяє залишатись непомітним у будь-якій ситуації. Крім того, після зйомки можна миттю обробити фото у професійній програмі. Це зручно. З MacBook'ом в руках можна досі дивувати людей і залишатись для них загадковим. Якщо ти загадковий, до тебе не буде претензій. Це відкриває двері у світ повної творчої свободи. І ця свобода є моїм повітрям.